Історико-географічні регіони України, історія України в географічному просторі. У процесі історичного розвитку за окремими частинами території України закріпилися певні назви: середнє Подніпров'я, Чернігова, Сіверщина. Галичина, Волинь, Поділля, Буковина, Закарпаття, Донщина, Слобожанщина, Північне Причорномор'я це історико, географічні регіони України. Вони різняються особливостями будівництва, господарськими заняттями. Історики, географічні землі не мають чітко визначених кордонів, не збігаються з адміністративно-територіальним поділом. Історико-географічний регіон це не просто територія, це ціла країна зі своєю історією, традиціями, самобутністю. У селищі Пирогово, що на околиці Києва, діє найбільший в Україні музей народної архітектури та побуту. На його території розміщено 300 пам'яток народного будівництва, 80 тисяч предметів хатнього начиння. Одягу, знарядь праці творів мистецтва цікава інформація про історико-географічні регіони України зберігається в музеях народної архітектури та побуту. Особливості життя народу в різні історичні періоди досліджує наука, етнографія від грецьких слів етнонарод, графія, опис. Походження назв історико-географічних регіонів. Назви регіонів часто мають давню історію. Наприклад, назва Буковина походить від великих масивів букових лісів, які були поширені тут у давнину. Слобожанщина походить від населених пунктів, слобід, які заснували переселенці з інших регіонів України. Пізнавально і цікаво. Сіль це символ Дрогобича. Про це свідчить навіть герб міста, на якому зображено 9 топок солі. Дрогобицький соловиварювальний завод, найстаріше підприємство України, яке працює із середини тринадцятого століття. Сьогодні це єдине підприємство в Європі, де сіль виготовляють тим самим методом, що майже 800 років тому виварюванням з природної ропи. У Донецькій області відоме з 1876 року Артемівське родовище кам'яної солі. Саме з цього родовища добувають 95% солі в Україні. Вишиванка унікальний код твого краю. Для українців вишиванка це не просто одяг, це щось особисте, рідне, святе, вишиванка як символ, який зберігає наше коріння, розуміння себе, це наша міфологія, релігія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу. В Україні кожна область, інколи навіть село, володіли своїми унікальними техніками вишивання. Дівчаток з наймолодшого віку привчали до вишивання. У деяких областях це ремесло любили і чоловіки. Наші предки знали багато секретів давнього ремесла. Наприклад, нитки для вишивання фарбували лише природними барвниками, брали те, що було під рукою кору, коріння, листя і квіти. Цікаво, що для закріплення кольору нитки запікали в житньому тісті, так вони не втрачали забарвлення протягом десятиліть. А чи знаєте ви, що першим модником у вишиванці був Іван Франко, який поєднав вишиванку з буденним одягом, а саме з піджаком. У такому вигляді письменник зображений на 20 гривневій купюрі. Український народ. Конституцію нашої держави прийнято від імені українського народу, громадян України всіх національностей. За цим основним законом українська держава сприяє розвиткові української нації, а також розвиткові культурної та релігійної самобутності всіх корінних народів і національних меншин України. Близько 80% жителів нашої країни вважають себе українцями. За національністю. Представниками інших національних спільнот є росіяни, білоруси, молдавани, кримські татари, болгари, угорці, румуни, поляки, євреї, вірмени, греки та інші. За віросповіданням, найбільше в Україні християн – це українці, росіяни, білоруси, молдавани, болгари, поляки. Кримські татари, корінний народ Криму, азербайджанці та деякі інші народи є мусульманами, послідовниками ісламу, євреї сповідують юдаїзм. Є в Україні представники інших релігій, а також люди, які не сповідують жодної релігії, атеїсти.